Кожна людина щодня споживає продукти у Петтарі. І кожен продукт має свої характерні властивості, свої неповторні особливості. Пет-пляшка здійснила революцію в упаковці. Основне завдання тари – забезпечити збереження та якість продукту. При цьому пляшка повинна витримувати всі навантаження – від розливу до споживання продукту. З іншого боку, трендовий дизайн упаковки впливає на вибір споживача. Який шлях проходить пляшка від її створення до того, як вона потрапляє до нас у руки? На етапі ескізного проекту ми враховуємо багаторічний досвід PET Technologies у розробці PET-тари. З дизайнерської та інженерної точки зору береться до уваги специфіка різних ліній розливу, особливості упаковки та транспортування продукції. При цьому в дизайні PET-пляшки повинна враховуватися привабливість для кінцевого споживача. Після затвердження скетч-проекту до роботи береться конструкторсько-дизайнерське бюро. З ескізу інженери будують 3D-модель пляшки. Ми любимо інженерну справу, витончену продукцію, нові технології, новації. 3D-модель передається технологам для створення видувної форми. Ми виготовляємо матриці з литих дюралюмінієвих сплавів німецького виробництва. Площі заводу заповнюють ефективні та багатофункціональні верстати з програмним управлінням, у тому числі 5-осьові обробні центри. Випуском кожної видувної форми якість залишається на належному рівні. Науково-дослідна діяльність є важливою складовою нашої компанії. Прототипування – елемент, що забезпечує високу ефективність роботи. Ми проводимо тестування видутих зразків та отримуємо оптимальний результат за вагою пляшки, розподілом матеріалу по всіх перерізах тари. Ми можемо не лише проектувати PET-тару із заданими характеристиками, а й знизити вагу преформи для економічної вигоди наших замовників. Коли дизайн відповідає всім вимогам, починається запуск проекту в основне виробництво. Кожен етап виробництва супроводжується поопераційним та фінальним комп'ютеризованим контролем. Комплект поставки наших видувних форм повністю відповідає специфікації видувної машини, на яку він встановлюється. Компанія PET Technologies завжди виправдовує довіру клієнта. Ми гарантуємо дотримання термінів постачання видувних форм замовнику. Наша сервісна служба проводить пусконалагоджувальні роботи для формокомплектів виробництва PET Technologies на видувній машині замовника та підбирає рецептуру видуву. Продукція PET Technologies представлена більш ніж у 60 країнах світу. Торгові та сервісні представництва компанії організовані у 15 регіонах та на 5 континентах. За роки роботи ми виготовили понад 10 тисяч гнізд видувних форм. Наші клієнти чекають багато чого від кінцевого продукту. Ми відповідаємо цим очікуванням і навіть перевершуємо їх.
PET-упаковку привабливою.